Встречаться с турецкой стороной муфтию никто не препятствовал. Об этом заявил глава Меджлиса Рифат Чубаров по скайпу из Анкары. В ряде российских и крымских СМИ появилась новость о том, что глава Меджлиса со своими соратниками пытался силой не допустить муфтия на встречу с министром по делам религии Мехметом Ермезом. Сьогодні в мене в Анкарі відбулася зустріч з муфтієм мусульман Криму Емір Алі Аблаєвим. Зустріч пройшла в дуже такий спокійний, толерантний, я би сказав, майже дружелюбній обстановці. Ми говорили про ситуацію з забезпеченням прав Ахтема Тігоза, Алі Асанова, Мустафи Дегерменджі. Ми говорили про те, що сотні сімей кримських татар репресують. Ми там люб'язно простилися з муфтієм, вони поїхали на зустріч до духовного управління, до Діанету. Більш того, ми розпрощалися з ФСБшниками, ми їх знаємо в обличчя. Через декілька годин ми побачили в інтернеті той бруд, який почав виливатися по відношенню до нас, що ми нібито змушували муфтія, що ми нібито намірювалися зірвати зустрічі муфтія. Ми розуміємо, наскільки складні ситуації муфтій, і я думаю, що він все-таки знайде можливість спростувати той бруд, який виливається по відношенню до